Черги на заправках на 2-3 години, талони на пальне, обмеження від 10 до 20 літрів, цінники у 50-70 гривень за літр. Це далеко не повний перелік проблем, з якими нині стикаються власники авто в Україні. Аби врегулювати це питання, Кабінет міністрів України призупинив державне регулювання цін на пальне. З операторами ринку домовилися про максимальну вартість бензину та дизельного палива у межах АЗС. Про це заявила перший віце-прем'єр-міністр. Міністр економіки Юлія Свериденко. за її словами, у Кабміні очікують, що максимальні ціни на диспаливо не перевищать 58 гривень за літр, а на бензин 52 гривні. Чиновниця уточнила, що в разі порушення домовленостей та виявлення зловживань на ринку проти операторів, застосують санкції. Це є єдиним правильним рішенням, адже ринок сам все врегулює. Наразі в Україні є пальне, проте й ті, що намагаються нажитися в цій ситуації. Деякі недобросовісні особи продають паливо на сайтах, реалізовуючи його в рази дорожче. До прикладу, завітавши до популярного сайту купівлі-продажу OLX, бензин та дизельне паливо можна придбати всього в кілька кліків. Проте ціна помітно відрізнятиметься від тієї, що пропонують АЗС. В середньому різниця при купівлі становить від 10 гривень і вище. За це продавці зазначають, що вам не доведеться стояти в кількагодинній черзі та купувати пальне в обмеженій кількості. Ікості за так звану економію часу за бензин на чорному ринку вам доведеться трохи переплатити. Проте, якщо на одному літрі ця ціна не буде колосально відчутна, то на десяти це понад 100 гривень різниці. В той час як влада намагається різними способами вирішити проблеми українців, знаходяться люди, які спекулюють на цьому питанні і розглядають це як спосіб наживи.